Гучне ім'я, платинові альбоми та внесок у розвиток музичної індустрії. Ось чого вже досягла 39-річна Пінк, аби отримати свою зірку на Алеї Слави. На церемонії співачку підтримали її чоловік Кері Гарт, дворічний син Джеймсон і 7-річна дочка Віллоу, а також телеведуча Елен Дедженерес. Тепер імена зірка Пінк буде сусідити з зірками Джекі Чана і Дуейна Скеллі Джонсона. Артистка подякувала своїм шанувальникам і зазначила, що без них та її сім'ї у неї нічого не вийшло. Проте на рахунку самої виконавиці чимало досягнень. У 16 вона заснувала гурт Choice, пізніше завоювала премію Греммі, спробувала свої сили у кіно і отримала звання найзнаменитішої поп-артистки з 2000 по 2010 роки від видання Billboard.